Волонтери Ольга Шевцова та Максим Павлов приїхали до одного з медичних закладів Хмельницького, щоб передати два пакети книг. Загалом понад три десятка україномовних видань, розповідає організаторка акції зі збору книг для поранених військових Ольга Шевцова. Сьогодні в черговий раз ми завітали в один із медичних закладів нашого міста, безпосередньо в цьому закладі ми вперше, тому що перед цим ми відвідували інші заклади. Ті заклади ми вже забезпечили книжками, тож вирішили, що тепер будемо забезпечувати цей заклад. Книги передали представникам одного з відділень медичного закладу. Книга є востребованою завжди. Ну, я думаю, чим більше людей книжку опанує, тим краще. Тому кому передамо, то й прочитає. Думаю, їм стане в пригоді ця література. Волонтери вперше передають книги до цієї лікарні, розповідає старша медична сестра закладу Наталя Васильівна. Хто буде потребувати або, звичайно, захоче прочитати книги, ми обов'язково передамо на відділення. Книги, які сьогодні передала до лікарні, збирали впродовж тижня, каже Ольга Шевцова. Триває наша акція по збору книг для наших військових, які отримали поранення та перебувають на лікуванні у закладах нашого міста. Акція наша стартувала на початку березня місяця. Протягом квітня ми збирали книги. Так, вже в нас за плечима є три візити у медичні заклади. Плануємо, що акція буде продовжуватись. За словами Ольги Шевцової, за період акції вони зібрали понад 90 книг. Приймаємо ми книги в гарному стані виключно українською мовою. Просимо всіх містян, всіх небайдужих людей долучитися до нашої акції. Ви можете приносити книги в наш спортивно-культурний центр Плоскирів або в басейн спортивно-культурного центру Плоскирів. І ми їх обов'язково передамо. Волонтер Максим Павлов розповідає, що він вчетверте привіз книги до медзакладів Хмельницького. Це вже неодноразова акція, де ми з свого боку надаємо транспорт і цим транспортом привозимо ці книги в лікарні. Думаю, це актуально, тому що є люди, які лежать в лікарнях, а це, по-перше, наші захисники, да, які отримали якісь поранення і те, що про них не забувають, і це може, можливо, якось буде їх відволікати. Наталя Сідова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.